Друзі, книги не тільки занурюють у світ фантазії, а й допомагають дізнатися, що і як правильно робити. Скоро знаннями з книг буде ділитися персонаж Нона. Що це за персонаж, зараз дізнаєтесь із наступного анонсу. Добрий день вам, малята. Радий бачити я вас. Ми додалеки чекаємо вас. Ось так дізналися, а тепер у нас є скайп-зв'язок із співсценаристкою цього проєкту «Додолики». Що ж це за проєкт? Зараз дізнаємось з перших вуст. Доброго ранку вам, Ольго. Оля Куровець, так, у нас сьогодні на скайп-зв'язку. Отже, розкажіть, що це за проєкт, що ви готуєте для дітлахів? Отже, ми з величезною командою людей, які працювали над цим проєктом на Суспільному, підготували 12-хвилинний, можна це навіть назвати мультиком, але це лялькове шоу, перше в Україні, насправді це формат, який раніше не використовувався. І через це нам всім дуже хвилююче і дуже-дуже, ми вже страшенно чекаємо цієї прем'єри. Він призначений для наймолодших дітей, для дошкільнят, орієнтовно 2-6 років, так? Тому і формат, який ми обирали, він відповідний. Ми доносимо якусь важливу інформацію в страшенно цікавій, простій формі, яка буде зрозумілою наймолодшим. Там багато пісеньок, багато віршиків, багато різних таких маленьких штучок, які можна запам'ятовувати, повторювати. От, і ми сподіваємося, що діти будуть любити наших персонажів, ми їх любимо страшенно. Я думаю, що такий формат буде цікавий не тільки для дітей, а для батьків їх. А коли вже чекати перших випусків, коли діти можуть просто прильнути до телевізорів і чекати, коли ж вийдуть додолики? Ну, прем'єра у нас в суботу о 9:50. Так, о 9:50. Це буде перша серія, вона така ознайомча, де діти знайомляться передусім з цими персонажами, з якими вони будуть далі дружити упродовж сезону. І плануємо вихід кожної нової серії по суботах. Отже, щосуботи буде виходити якась нова історія, і ми стараємося зробити так, щоб кожному новому випуску зачіпалась якась одна важлива для дитини проблема, яка виходить прямо з якихось, знаєте, питань, які можуть виникати. От щоранку там дитини нове запитання. Давайте просто, от хоча б для прикладу, от перша історія у нас ознайомча буде в суботу, наступна, от звідки брались ідеї для того, щоб створити цей випуск? Друга серія у нас присвячена пізнанню. Взагалі, звідки можна щось дізнатися? Угу. Звідки можна щось дізнатися, якщо в тебе, наприклад, немає планшету? Вся інтрига закручується навколо того, що буває, якщо забрати гаджет. Так, тому що у нас є один персонаж, який гаджетоман, який постійно сидить там собі в моніторчику. Але крім того, він страшенно розумний хлопчина, і він взаємодіє з іншими персонажами дуже у свій спосіб. Він такий більше інтроверт, тоді як його головна подружка Мія, вона така екстравертка, вона завжди зовні, вона завжди пізнає світ дуже активно. Слухайте, як цікаво. Ну, дякую вам. Я думаю, що всі будуть уже чекати першого випуску. У нас, до речі, є невеличкий анонс. Які ж будуть персонажі? Давайте переглянемо швиденько, а потім передаємо слово нашим колегам з телевізійних новин Миколаївщини. Додолики! Найочікуваніша дитяча прем'єра сезону. Ба-бам! Тут живемо ми, додолики! Я Мія. Це Гікі. Це Нона. Це тістечко. Це котя. Це дідо. Це Ташик. Перше українське лялькове шоу для наймолодших. Додолики. З 19 травня на Суспільному мовленні. Ми додолики.